За офіційними даними, мешканців 336 сіл було спалено та розстріляно фашистами в Україні. Коли до кінця було пораховано дані повоєнних обласних архівів, то цифра спалених сіл сягла 1377. Ці дані і до сьогодні невідомі більшості. Чому такий перекіс в розповсюдженні інформації? Чому радянська пропаганда не помітила факту знищення фашистами такої кількості мирних жителів? Документальний проект «1377 спалені заживо». Завтра о 16:30 на НТН.